Привет. Что? Там картинки. Не будет картинки, картинка будет там, где нужно. Привіт, Орков.нет, Дмитро. У нас сьогодні в гостях Voodoo Witch Doctor. До речі, це вона чи він? У вас як? Гвинтівка чи карабін? Карабін. Карабін. Да. У нас сьогодні в гостях він, Voodoo Witch Doctor, зі своїм власником Дмитром. Тьоска. Да. Вітаю. Загадують желання. За останній рік це вже третій Voodoo. Перший був з настрілом рік володіння 5000, я вчора передивлявся. Другий був півроку і 11 тисяч. Це у нас пабам рекордсмен. Я не буду там тягнути інтригу до ствола, тому що колеги все рівно для клікбейтності виведуть його настріл одразу в назву. Прошу. 20 тисяч. 20 тисяч за скільки? Ну, активно стрільби, півроку. 20 тисяч за півроку. 20 за півроку. Voodoo Witch Doctor. Ну, так, ліричний відступ. Я безумовно розумію, що якби ми зараз написали десь під відео ваш телефон, всі магазини зброї телефонували би вам, починаючи з сьогоднішнього дня. Тому що 20 тисяч, і це ж цивільним патроном. Да. Ну, загалом. Придбаним, за власні кошти. Да. Капець, оце знахідка, я вам говорю. Да. Розкажіть, будь ласка, ну, перше питання, безумовно, всі зараз відклали чашки з кофе і цікавить вже не стільки гвинтівка, а скільки, откуда з такого щастя? 20 тисяч. Я перепрошую, ми подивимось по стволу. Я, безумовно, якби ця гвинтівка до мене приїхала, ну, от без реноме, да, без того, що власник сказав 20, я безумовно б сказав, ну, отак, судячи зі ствола, там, ну, 14-15. Але є докази, да? Є картка з магазину. Так, да, є картка з магазину, але на картці не вся сума, бо куплялись набої в різних магазинах. І картка завелась набагато пізніше. Бо я спочатку такий, купляємо патрони, стріляємо, класно, а мені, а ви знаєте, що ви можете отримати знижку. Я такий, ого, прикольно, типу, давайте. І от вже з того моменту, да, карточка пішла. От, якщо вірити карточки, в мене на карточці чисто набої, то зараз ми зайдемо на сайт. Ну от, це на набої потрачено. Це ще раз яка кількість? Ну, це якщо перевести в калькуляторі, то приблизно по карточці 16-17 тисяч набоїв. Все, карточку, суму не показую, тому що, ще раз скажу, зараз у всіх власників збройових магазинів буде інфаркт, от, і всі будуть вас шукати з пропозиціями дисконту. Ще раз, да, розкажіть, будь ласка, що спонукало, звідки таке щастя, звідки така завзятість в тренуваннях? Оце перше питання. З дитинства батько як привчив до любові зі зброєю. Батько мисливець, от, і дуже рано почав стріляти. Потім продовжував з батьком там ходити на полювання, стріляти, а потім почалась війна. От, мобілізувався, повоював і там вернувся зараз там майже в цивільне життя і не знав, куди себе подіти. Поїхав, придбав собі зброю і продовжив тренуватись. І, ну, давно там друзі теж тренуються, знайомі там. Чому саме Witch Doctor? Тобто, чого чесно, я питаю? Зважаючи на суму, витрачену на набої, я можу припустити, що, ну, можна було придбати там щось дорожче. Чому саме Witch Doctor? Я маю на увазі зброю дорожче. Ну, Witch Doctor бюджетна версія, якби. Я б заїхав в магазин, сказав, хочу зброю, мені там порекомендували там бюджетні варіанти. Я поїхав на полігон, до знайомого підійшов, кажу, отак, отак і отак. Була за 40 тисяч якась, не пам'ятаю модель, теж арка. Він каже, не бери, бо вони ненадійні. Я йому повірив на слово і поїхав, взяв Voodoo Witch. Супер. Окей, тоді наступне питання. Оці неймовірні 20 тисяч, вони
протягом цього півроку були розподілені більш-менш рівномірно, тобто це не було так, що, умовно кажучи, виїхали на полігон, так, у нас до 20 тисяч залишилось ще 5, до півроку, півтора дня, валим в ту сторону. Ні, це тренування, це майже кожні вихідні полігон. Угу. Це в середньому скільки на виїзд, на тренування? То по-різному, дивлячись як настрій. Ну, там виходило мінімум 200 набоїв, а бувало таке, що в день і 500 набоїв вилітало. Зараз наші глядачі обов'язково перерахують, помножать, поділять і скажуть, ні, не виходить. Да. Все одно, хай множать, ділять. Я не можу так сказати кількість. Я їду на полігон, в мене завжди з собою 400-600 набоїв. Буває, що їду пустий, буває, що сотня остається. Окей. Що ми робили з нею? Чому, от перше питання в мене вже стосовно зброї, чому тільки механіка? От всі ці 20 тисяч з механіки? Так. Да. І там пару тисяч – це каліматор. Я люблю механіку. І зважаючи, наприклад, на бойові умови, якщо ти не вмієш стріляти з механіки, каліматор – класна штука. З ним набагато простіше працювати, все чітко, але це батарейки. Батарейки, які потрібно з собою постійно носити і в великій кількості. А якщо розбив коліматор, все може бути на війні, що завгодно може з ним трапитись, і ти не вмієш стріляти з механіки, то нема смисла вже в зброї. Просто в тому напрямку подавлення вогнем хіба що і все. Окей, я буду продовжувати впиратися в це питання. Окей, я можу припустити, що ви до цього, у вас був досвід користування зброєю з механікою. З 20 тисяч, за 10 тисяч мало б напрацювати не так, що просто не глядячи з неї. В принципі, чому немає ніяких інших? Каліматор, загонник, є призма. Каліматор, але він завжди лежить окремо. Якщо хочеться постріляти з каліматора, поставив, пристріляв і працюєш. Угу. Стріляти люблю або механіка, або оптика. Оптика, яку хотілося б, вона дорога. Тобто мені хочеться, щоб сіточка була в мілдотах, барабанчики в мілдотах, поправочки, щоб чіткий кліп, перша фокалочка. І можна було б сюди поставити, але оптику вже хочеться поставити на щось більш покрупніше. Тобто ви відноситесь до тієї когорти людей, які вважають, що краще витратити гроші на набої, ніж на тюнінг? Та ні. На тюнінг теж треба тратити гроші, для зручності, скажімо так. Да? Угу. Але, наприклад, я не хотів ставити сюди загонник. Да? Аркою можна 500 метрів закривати. Тобто це не проблема. Але хочеться постріляти далі, за 500. За 500 це вже треба взяти 308 якийсь. І якщо брати 308, то нащо на арку ставити оптику? Ви з неї закриваєте 500 метрів з механіки? Ні, з механіки 300. Встановлював сюди загонник, да? Якийсь просто для експерименту? Просто механіка, 300 метрів. А максимальну яку дистанцію? Максимально я поки саме з цієї стріляв на 300 метрів. Деякий дисонанс, безумовно. Там сума десь під 500 000, тільки на набої, тільки в одному магазині. І ми не беремо сюди оптику, тому що дорого. Ні, не дорого, не рентабельно, скажімо так. Це зброя, щоб понавалювати. Я коли з нею настріляв трошки більше 10, я думав поставити оптику, все там. Але я думаю, 10 тисяч. Арка, багато хто каже, що фігова зброя. Чого я до вас тоді приїхав, щоб ви перевірили нарізи, подивились, бо дуже було цікаво, що зброю, чи є сенс далі з неї стріляти, умовно кажучи. Да? Чи там вже гладкоствольна зброя, як мені багато хто розказував. Їздив з різними людьми, спілкувався і казали, що хто казав 5 тисяч, хто казав 2 тисячі, різні цифри називали. 2 тисячі на стрілу і все? Да, мені казали, що привозили зброю, 2000 на стрілу і в неї гладкий ствол. До речі, є таке, але це точно не буде.
Будете міняти, приїжджайте, ми зараз не будемо це в ефір. Дійсно, є одна така гвинтівка в Україні, в якій там від 2 до 4, і там як пощастить, і прямо потрібно одразу міняти. От 2 і краще міняти, тому що там вже не передбачувано все. Віч-доктор до них не відноситься. Окей. Ну, знову ж таки, 20 тисяч, ну, за півроку, да. Мене рідко чим можна вразити, це цифра вражаюча. Це прям затятість така. 7 місяців, от, якщо так же Це брати. справу не міняє, що 7, що 6, це не міняє ситуацію. Окей, підкажіть, будь ласка, одразу виникає питання, чому приклад такий? Чому? Для мене, я розумію, що, наприклад, якщо це не під броню, да, якщо ти не впираєш в лямку броні, то це зовсім незручно. Чого? На мій особистий погляд. Да. Розкажіть, будь ласка, що ми з нею робили спочатку в плані тюнінгу? Я бачу, ми її тюнінганули, нещадно встановили механіку. Що ми ще робили з нею? Все. Більш нічого. Ну як? Ні, антапка, да, сорі, я забув, бо вона відносно недавно. Поставив під одну точку антабочку. А до цього, що і ременя не було? І ременя не було. Оце отак в руці постійно. Це прорив. Да, Я думаю, десь 1040 ручка зміниться. Ні, я думаю, приклад швидше зміниться, ніж ручка. Таким прикладом дійсно зручно стріляти без броніка? Без броні нормально, він не давить нічого, тобто, зручно, якби. Просто зважаючи на мій особистий досвід спілкування з Вуду, наскільки я пам'ятаю, вони всі працюють в перегазі, тобто вона так добротно пінається. Не то, щоб там прям як Калашников, але більше, ніж інших виробників. Вона в перегазі, в принципі, працює. Так, я теж пробував і з грота стріляв, він важчий, але м'якче в нього дача. Але там, і з другої стріляв. Я не знаю, мені щось по приколу. Олдскульно, коротше. Да. Окей. Візуально ми її ніяк не бережемо. Да? Я маю на увазі, що вона виглядає Тут, розумієте, питання, як з машинами, знову ж таки, от ти там 3 роки або 100 тисяч пробіг. Вона у нас пробігла свої умовні 100 тисяч, пробігла за півроку. Зовнішній стан в неї максимально наближений до нового. Але, зважаючи на таке регулярне, щоб не сказати часте користування, зовні нічого, ми її не берегли, тобто ми її не виносимо там в тряпочки, завернуто, стріляємо тільки відкрив ствол, а тут все у нас захищено. Ні? Тобто вона в хвост і в гриву. Да. Колега, прошу і вас. лягаємо, і з нею все як положено просто. Підзніміть нам, будь ласка, як вона виглядає на 20 тисячах. І давай отак перевернемо. Знову ж таки. Зовнішнє покриття, чудово. Тоді пішли по тому, що в нас за ці 20 тисяч ламалося, мінялося. Ламалась тільки лічина і мінялась тільки лічина. Затворна група залишилась та сама. Все, в принципі. На якому настрілі? Оце вона, приблизно десь 16 тисяч настріла було. І під час тренування вона не зробила, зробила один постріл, другий, третій, на 4-й вона не викинула гільзу. Подумав утикання, а ні. Вона лопнула там, де і мала лопнути, на 17 тисяч. Це цей момент, і ця арка цікава не тільки як реклама самого бренду Voodoo Witch, тому що вони, чесно кажучи, це не те, щоб характерно для усіх віч-докторів. Це, скажімо так, дійсно бюджетна гвинтівка, яка в нашому випадку, те, що називається, смогла. І ще зможе, дивлячись на її зовнішній і внутрішній стан, я розумію, що вона теж ще зможе, можливо, стільки ж. Хоча я ж кажу, що вона зараз, з якогось моменту, не зараз, там, з 21-ї, але вона почне
Ну, воно просідати, більш бистріше піде, динамічніше піде просадка. Але у будь-якому випадку 20 тисяч це прикольний настріл, великий настріл, зважаючи саме на її стан. Тобто, це реклама не стільки WitchDoctor, скільки AR-платформи загалом. От на 17 тисяч у порівнянні у нас все-таки страна все ще пасконних калашоводів, я належу також до них. От. Але конкретно ця гвинтівка зайвий раз нам демонструє, що арка може. Основне питання. Ви служили, напевно, ж не з аркою, Ні. з калашом. Да. Порівнюйте. Якщо коротко, то це, ну, як для мене, Жигулі і Мерседес. Тобто Калашников у нас Мерседес, а це Жигулі. Трошки навпаки. Ну, з цією швидше і легше працювати. Бо там в стресових ситуаціях, наприклад, навіть та сама перезарядка, да, нам, по-перше, не треба затворну групу постійно назад відводити. Ми нажимаємо кнопочку газа, і в нас затворна група улетіла вперед. Друге, нам не треба заводити, як в Калашникову, магазин, він просто знизу вставляється. Це дуже зручно, бо дуже часто ти приходиться перезаряджатися в таких незручних умовах, скажімо так, да? Коли в тебе дерево, ти за ним повністю сховався і питаєшся, що тут якось цей магазин завести. Ну, це незручно було, як для мене. Але ну, приловчитись, да, якби, механіка і автомат – те ж саме. Да? Коли ми на механіки їздимо постійно, ми їздимо впевнено, як на автоматі. Ну, те ж саме з цього, типу, приводу. Ну. І, якщо чесно, то АК теж дивився, але на той момент 58 тисяч Вуду і 62 АК. Шановні поціновувачі калаша, я намагався. Зараз остання спроба. Стосовно бруду. Порівнюємо його стосовно бруду, порівнюємо калаш з аркою. І тут, ну, напевно ж, в пользу калаша буде порівняння. Та не знаю, якщо чесно. Не скажу, бо Ні? мені якби однаково, якщо чесно. Ну. Ну, напевне, там в армії були важчі умови. Ну, так. Да. Тут ця в таких умовах не бувала ще. Але, ну, що, зима скоро. Ну так, я ж вона ще рік не прожила, вже 20 тисяч не стріляла. Ще раз резюмуючи, да? Якби зараз знову в армію, то що б ви конкретно обрали? Знову ж таки, поляризуємо, да, вибір. Автоматичний калаш, який видасть держава, в гарному стані. От прямо іди, там склад, 151 штука лежить, обери собі Калашников. Ідеальний. Або цивільна власна арка. Нехай не ця, нехай наступна якась. Але тут цивільна. Складний. Чесно? Тобто без фулавто. Арка без фулавто, калаш на вибір, який захочете. Навіть По-перше, навіть яка 12, там є 2 штуки, бери. Він трошки сипеться. Хто? АК-12. Та ну, припиніть. Зараз наші Він російськомовні не глядачі любить запинають. цей, черги. Що? Він черги не любить, 12-й. Ні. Ну, значить, це от Все, в мене зупиняємо відео, побратима все. було Да. трофейна зброя. І от, на жаль, вона от у нього від черги сипалась. Двойними пострілами шикарно працює, все класно, гарно з вигляду, але Що мається на увазі сипалось? не все починало розсипатись. Ну, як настоящі Жигулі. Да. Отже, Чесно, що обираємо? я б, напевно, взяв АК, якось там навіть 79-го року, Да. чисто через БК. Ну, це резонно. Знову ж таки, відкидаємо БК. От в кожному окопі, який ми штурмуємо, у росіян є цинк з 5,56. От чекають вони. Вони гостинні, вони чекають, вони приготували, всі ходять, кажуть, а що це? Ні, подожди, це не трогай, це не для нас. От в кожному окопі у росіян лежить 5,56, ну, грін-тип. Не цивільна, а грін-тип. Складний вибір. Пріс! Да, складний вибір, тому що, ну... Коротше, все-таки АК. Це, напевно, да. Ну, все одно, скільки там ти по полю будеш іти і там підбереш ці набої. Виключно через БК. Напевно, да. Окей.
А так по прицілу, в принципі, що один, що другий не уступає. От, По надійності ми розуміємо, що дочекаємось цю зиму, а в принципі на зараз теж ніяких проблем вообще, немає. Да? Пил, бруд, шторку закрив і все добре. Я навіть шторку не завжди закриваю. Супер. Особисте питання. Дружина є? Да. Як вона ставиться до ситуації? Тільки недавно перший раз виїхала постріляти. Да. До цього дуже боялася зброї. Ну, Зараз да. каже така, класно, буду Тобто їздити ще. Ще одну гвинтівку, да, потрібно буде купувати? Я думаю, що через декілька тренувань, так. Да. Блін, я тоді не уявляю собі, скільки це буде по набоям. Мені самому страшно. Ну, добре. Окей, давайте її розберемо, подивимось, що у нас всередині. Ну, візуально, колега, прошу. Візуально вона виглядає дійсно як, ну, умовно кажучи, нова. На стрілу в 20 тисяч тут дійсно не відчувається. Слідів від нього немає. Що ви скажете з приводу ручки? Наскільки вона зручна, чому дійсно не міняли? Чесно, не доходили просто до цього руки. Понятно. До 20 тисяч набоїв в нього доходили руки, а змінити ручку не доходило. Ну окей. Знаєте, як в армії, що маємо, то маємо. Ну, да. Да. Так, зараз подивимось, почнемо з буфера. З глушником ви тут не стріляли Ні, і не будете. Поки що. можливо. Потреби в планах такої немає, є. чи любові до глушників немає? Та не було потреби, це якби полігон. То їдеш пошуміти. А глушничок хочеться. Ну, можна я десь в мене. Ми не знаємо з вами, в якому вона стані була, тобто якої довжини вона була початково, але зараз вона в межах норми. 268 мм. Ну, так. Нижня норма. Норма, коротше. Оце наш буфер. Ви його також на 20 тисячах не міняли. Ні. Оце як з магазину виїхала вона. Я зараз відчуваю себе в ситуації, де тут прихована камера. Гвинтівка повністю поміняна, повністю нова, а я намагаюся зробити вигляд, що вона дійсно такою має бути на 20 тисячах. Ну, прям дуже гарний стан. Тому що, от, наприклад, десь в мене є, оце в мене буфер на 15 тисячах. Замінений в гвинтівці на 15 тисячах. Колега, давайте підзнімемо буфер на 15 тисячах. От особливо це, да? Оцю жопку так називаємо. Ну окей. Тобто слідів зносу на 20 тисячах я не бачу взагалі. Ну окей. Повіримо на слово. Значить, що мені подобається ще в цій гвинтівці? Ага. У нас запобіжник щось припинив працювати, да? Коли? Та недавно. Менше 1000 назад. Менше 1000 назад. Да. Але щось от вдома перестав працювати. На полігоні все добре, приїхав додому чистити зброю, а він каже, я не хочу ставати на запобіжник. Ну, ситуація не штатна, її потрібно вирішити. Тому що це, ну, я розумію, що у вашому випадку
Ви, в принципі, на запобіжники не ставите. Приїхав на полігон, вийшов з машини і Да, все. спорядив і поїхали. Пружини затворної затримки, скидання магазину, переднього та заднього штифта. Абсолютно нормально. По задньому трохи люфт, але він характерний для будь-якої гвинтівки, яку чистять на будь-якому настрілі, починаючи з 1,5-2 тисячі. Тобто ніякого там... Ви регулярно чистите? Наскільки регулярно? Після кожної тренування. Тобто Тільки 500-600 приїхав. пострілів? Да. Буває, що там 200 тренування. пострілів чисто. Да. Чисто тренування. День на полігоні, приїжджаєш додому і чистиш. Всі пружини по ловеру, єдине, що ми не можемо перевірити зараз пружину запобіжника, всі пружини по ловеру абсолютно штатні. Угу. Значить, що мені дуже подобається в Віч-докторі, що не характерно, це, до речі, у нас ловери виробництва компанії Anderson. Є у нас компанія, яка в Україну привозить булочки Андерсон. Оце частина булочки Андерсон. От. Тільки в вигляді Віч-доктора. Значить, що мені дуже подобається в Віч-докторах, до речі, те, що не зовсім і не завжди характерно конкретно для Андерсона, це осі ОСМ. Ніякого люфту по осям ОСМ, верхній і нижній, у нас немає взагалі. Причому це от конкретно ця особливість, вона характерна не тільки для цієї гвинтівки, а для всіх віч-докторів, які я бачу. Це прям дуже приємно. Ніякого люфту тут немає, це прикольно. А давайте зробимо наступним чином. Ми зараз виймемо ОСМ, принаймні курок, і подивимось на пружину курка, в якому вона стані. Це вам цікаво. На 20 Бо з неї тисяч. буває дуже швидко стріляємо. Так, можна ми... Тут. Значить, в ідеальному варіанті у нас пружина має бути максимально, мовно кажучи, прямою, да? От ця частина хвостика і оця частина, вони мають бути максимально прямими. В нашому випадку вони наближені до ідеалу. От прям, якби я це дістав з нової гвинтівки, я б сказав, да, нормально, умовно кажучи, да? Якби він був сюди змінити курок на новий, залишити так, на новий курок поставити цю пружину чистою. Я б сказав, що да, штатний стан для нового курка, штатний стан для нового ОСМ. Виймати спусковий гачок сенсу немає, тому що там такого навантаження на ті пружини немає. От основна навантажувана пружина в ОСМ. І вона, в ідеальному стані. Компанія «Імпортер» не проплатила за цей огляд. Вам також. Да. Все, в принципі, ловер можна відкладати, він настільки не цікавий. Єдине, що потребує Ремонту це запобіжника. запобіжник. Все прям хорошо. Так, пішли далі, пішли всередину. По ручці по ній видно, що гвинтівка стріляє більш-менш інтенсивно. Але це не показник. Так, значить, кільця міняли на настрілі в 17, да? Ні, це кільця з рідної лічини. Мені просто познімали з лічини запасні частини, щоб коли їхати в дозвільну систему, щоб виписали, зняли з мене цю лічину. Ще раз, будь ласка, оце рідні кільця тут стоять. Ні, оце рідні кільця. А ці кільця поміняні Це на на лічині 17. то, що були. Тобто Да. зараз Да. вже 3000. Да. Перевіряти ми не будемо старі кільця. Так. Ударник
Рідний Рідний. 20 тисяч. Да. Де моя некрасива лупа? Я в ній виглядаю трошки по-дебільному, ну. Ну, коли ти розумієш, да, де дивитися на вироботку, цього не буде видно на відео, тому що там ну, зовсім ми дивимося на сам кінчик ударника. Він абсолютно конденсійний, але по ньому вже видно, що ну, не 1,5, не 2 і не 3 тисячі настріляв. Але абсолютно робочий. Ні утикань, ні осечок. Якби були утикання і осечки, ви б приїхали раніше. Угу. А не за принципом просто посмотри, я стільки настріляв, що треба вже подивитися всередину. Ну да. От дійсно, да? Дмитро приїхав з формулюванням, ну подивись врешті-решт всередину, тому що я сам починаю її боятися. Що ж там таке всередині? Кампін, знову ж таки, називається кампін як кампін, пружина як пружина, ударник як ударник, лічина, ну лічина нова. Так, давайте подивимось, що у нас. Ну, чесно кажучи, я не пам'ятаю, казав я тоді, коли ми перший раз з вами зустрічалися, Да. що зусилля притискання екстрактора, ну, таке собі. Маловато. Як на мене, малувато. Так, давайте. Чудова пружина, питань тут немає. Судячи з зовнішнього стану опорного кольця, хвостовика, ми можемо з вами припустити, що лічина співвісна рідній затворній рамі Voodoo Witch Doctor. Тобто натирається вона рівномірно, питань тут до сумісності сторонньої лічини і рідної затворної рами немає ніяких. Ну, це нам говорить про те, що одне якісне і друге якісне. Дивіться. Вона натерта не на 20 тисяч. Це знову ж таки говорить нам точно 20 тисяч? Може з іншої гвинтівки? Ні. А? Це... Ні, в мене ну, одна гвинтівка, ну, можу придбати- документи показати. Одна була, одна і є. Тобто візуальна затворна рама ну, не на 20 тисяч. Це знову ж таки нам говорить про те, що у нас гвинтівка абсолютно співвісна. Це, ну, не те, що не скажу, не характерно для Voodoo Witch Doctor. Ні. Ну, коротше. В нашому випадку вона абсолютно співвісна, дуже гарний стан, дуже прикольно все. Все прям чудово. Настільки чудово і гарно, що аж не цікаво. А вона чищена чи ні? Да. Ну, Колегам, нам потрібно зняти внутрішню оцю, да? Що тут ніяких, а нажміть на 2, ні? Зайвих натертостей від затворної групи, від ручки заряджання. Нічого всередині апера немає. Прям хорошо. Рампа подачі отлічна, ніяких питань до неї немає. Зроблено все прям ідеально. Апер у нас абсолютно рівний, геометрично правильний, шторка закриває, прилягає. Слушайте, прям какие-то дифирамбы Voodoo Witch Doctor получается. Шторка плотно прилегает, пыль і бруд. Туди зовсім через закриту шторку, а в деяких гвинтівках, деяких виробників це сплош і рядом. Ти її закриваєш і дивишся, що все тут отак от дугою. І в принципі, ну, умовно кажучи, що закрив, що не закрив, все рівно туди бруд потрапляє. Тут все, прям все хорошо. Досилачем, я думаю, ви не користувалися. просто показую, як він працює. Ну, потреби немає.
Знову ж таки, дивіться, якщо у вас виникла якась проблема в арці і у вас не досилається патрон, особисто, як то кажуть, на мій хлопський розум, не потрібно його туди намагатися дослати досилачем. Тому що, якщо він туди не досилається, значить там якась проблема. Бруд там у вигляді піску чи чогось іще. Не досилайте його. Викиньте цей патрон, подивіться, що там відбувається, вичистіть і тільки потім досилайте. Правильно кажу чи ні? Так, да, правильно. Досилач взагалі це для того, моя суб'єктивна думка, не то, що там, не дослало, треба дотолкати патрон, а для того, що якщо ти хочеш тихо відпрацювати, що ти не відтягнув і пустив нашу планку, а опустив тихенько назад, коли повільно опускаєш назад, у нас тоді буде недозакривання. І тоді оце недозакривання ми досилачем обираємо і можемо працювати. Це якби... Для тих, для кого це новина, скажу одразу, зробити так на 308 не вийде. Тобто, як би ви не намагалися дослати 308, особисто в мене ніколи не виходило. Все це навіть не через отакий молоток, а через отакий. Це особистий мій досвід. Да? Тобто досилати досилачем 308, як на мене, така собі ідея. Відповідно, тихо там, в мене не виходило принаймні. Дуже короткий, дуже швидкий огляд, тому що проблем я тут не бачу. Єдине, що запобіжник, регульований газблок, знову ж таки, ні ідей, ні потреби, ні думок немає. Ні, думки були, але поки працює. Грошей нема. Асигнувань на це не виділялось ще. Ні, вроді би. І все. Окей. Все працює. На 20 тисячах трубку міняли, не міняли? Нічого не міняв. Нічого не міняли. І ладно. Мені не дуже подобається такий варіант фіксації цівки, як у Wood доктора. Прям дуже не подобається, але наша з вами гвинтівка, знову ж таки, не регулювала, нічого не... Але наша з вами гвинтівка нам каже про те, що Дімон, ти зі своїми мені не подобається, десь там, воно працює, все зафіксовано, хоча, на мою особисту думку, тут є дійсно слабкі місця. Наприклад, немає заходу цівки на апер. Тобто, в багатьох гвинтівках і дорожчі, і дешевше є такі, умовно кажучи, ушка, які отут вони на цівці сформовані і заходять з обох боків, якби фіксуючи її, позиціонуючи по аперу. Тут такого немає. Друге, що мені не подобається, дивіться, отут немає простору, тобто гвинтівка затиснута і немає проміжку між двома оціма половинками. Добре видно, так? Про що це нам говорить? Про те, що коли ми її затискаємо, зараз ми вже не розуміємо, все те зусилля, яке ми в кінці прикладаємо до наших гвинтів, ми їх прикладаємо до дотискання цівки навколо нашої гавки ствола, або ми вже просто притиснули оці дві половини і намагаємося їх роздавити. Правильно це робиться, коли максимально затиснута цівка, отут залишається невеличкий простір, і ми чітко розуміємо, що ми обтискали саме гайку. Все зусилля у нас пішло на обтиснення гайки. В нашому випадку, окей, все затиснули. Тобто, на мою особисту думку, як зануди, це зроблено неправильно. Але конкретна гвинтівка Wood доктор з настрілом 20 тисяч каже нам, що Дімон, все це фігня. Воно працює і працює. Не нуді. В принципі, все. Зараз ми дивимося ствол, впевнюємось, що нас не обманюють, що тут настріл набагато більше, ніж 1,5-2-10 тисяч. Розкажіть ще що-небудь про неї. Що про неї розказати? Нагрівалась нормально, бо стріляли з неї швидко. Темпова, да? Да. Регулярно чи ні? Часто, так. Тобто ми це зараз зможемо побачити з вами в першій третині ствола. Якщо вона там буде, те, що називається черепашка, ствол у нас не хромований, знову ж таки, інформацію про саму гвинтівку, про її характеристики, що на сайті офіційного імпортера-продавця немає тактики, абсолютно бігла, 70-75 алюміній, що там паркеризація ствола,
З чого зроблений ствол, не зрозуміло. Я думав, що це виключно наш імпортер так поводить себе. Ні. Слово в слово перекладена анотація з американського сайту. Наскільки я розумію, те, що я там пошукав, 41,50 ствол, 70-75 у нас этот самий, значить, лічина у нас була 93,10. Ну, все за класикою. Я вас вантажу зараз цифрами, щоб ви зрозуміли, що в принципі вона нічим не вирізняється серед іншого асортименту більш-менш бюджетної зброї в Україні. Окей, тобто навалювали з неї добротно і регулярно. Ну, не те, що там кожна тренування, але да. В пісок пробували втикати стволом, Ні. Ну, це ж в дощ, в бруд, лежати в на дощ, землі. стріляли, в грязь, да, стріляли. Ні, що було, що бувало там, коли знайомі лягали, то могли там Утикали. підвзяти Угу. і влягтись нормально, а там тут да його. Окей. Окей. Давайте подивимось, що у нас в стволі. Перефарбовуватимемо її. Що? Та ну зараз ще там, пане. Перефарбовуватимемо її також не плануємо. В красивий, модний, молодіжний циркот, пісок. Думка Ага. з'явилась, так? Да. До цього не думав. Так, дивимось. Це у нас дульний сріз з вами. Одно зам'яття, воно як було з минулого вашого приїзду, так нікуди і не зникло. Угу. Загалом корона, ну як для штурмової гвинтівки, це стандартна корона стандартної гвинтівки з стандартним настрілом там, в 3, 5 до 10 там, тисяч. Розкажіть, будь ласка, поки ми дивимося ствол, як ви її чистите? Тобто механіка і методологія. Починаючи з того, чи Починаючи, я Чистити приїжджаю щось додому. щось Багато хто мені розказує, на полігоні щось робите? Ні, на полігоні я нічого не роблю. Я відстріляв, поклав зброю, склався, приїхав додому і, виходить, на холодно вже, бо вона остила повністю. Задуваю ствол пеною і залишаю його хвилин 30-40, напевно. І в цей час там можу попити кави, почистити ловер. Винімаю демпфер, теж пружину протираю. Сам демпфер протираю. Поступово так доходжу там. І вже коли піна повністю впала, Якою піною? HTA, по-моєму, чи як вона там Ну, називається. це та, що карбон ремувер, так? По-моєму, купив? так. Те, що та, що в 2 в 1, чи міді знімаєте якось окремо? Ні, та, що 2 в 1. Скажіть, будь ласка, коли її чистили останнього разу? Минула неділя. Ну, латуні трохи більше, ніж. Так, ми зараз подивимось пульний вход, а газблок вже будемо на виході дивитися. Це у нас 20 тисяч варки цивільним набоєм. Грінтіпом стріляли? Ми лицо замажемо. Іменно на відповідь, так? Да. Пробували, стріляли? Військовими стріляв. Трасери. Трасерами ні. Бронебойними пару разів було. Знову ж таки, відповідаючи 100 500 раз на питання, чи шкодить вашій гвинтівці, яка приїхала зі Сполучених Штатів, військовий набій 5,56. Не шкодить. Ваша гвинтівка не розуміє різниці. Конкретно Вудович Доктор, ствол, пульний вход, патронік, вони зроблені під 5,56.
як і у багатьох, у переважаючій більшості гвинтівок, привезених зі Сполучених Штатів. Насолоджуємось кульним входом. Геометрія, вона збережена, безумовно, сліди великого настрілу, вони на лице. От він наш з вами газблок, який, власне, і говорить нам про те, що настріл тут у гвинтівки достатній. Знову ж таки, я, не бачачи газблока, я б не сказав, що тут 20 тисяч. Дивлячись газблок, окей, 15. Це на мій власний розсуд. Тобто це особисто моя думка. Це я до того, що, умовно кажучи, і у порівнянні з калашом арка може, але це не системно, це не всі арки однакові. Незважаючи на те, що вона у нас бюджетна, ствол тут дуже гарний. Вийшов. Да? От гвинтівка, вона, цей Voodoo Witch Doctor, я не хочу сказати, що він якийсь унікальний. Ви ж просто його прийшли і сказали, ота коробка. Да. Тобто ніякого там відбору не було, ніхто там вам там глазом приїхав, от такий спеціальний, замовлений під директора, але він відмовився. Тобі спеціальний. Ні, чисто винесли коробку, Voodoo Witch, от він, взяв в руки, подивився. Берем. Упакуємо, да. Отак от. Загальне моє враження, що не по настрілу, стан не по настрілу. Безумовно, якби цей Voodoo Witch Doctor, давайте скажемо чесно один одному, да? Якби цей Voodoo Witch Doctor був не у вас в цивільному житті, а настріляв оці 20 тисяч там де-небудь під умовним Покровськом, то стан би був його трохи більш уставший. Да? Він би візуально був уставший і всередині він був би більш втомлений, тому що після кожного 500 його безумовно не чистили. Так, я б не чистив. Догляд дуже впливає, тому що от мене дружина каже, ти яка її чистиш, як будто от завтра будеш її продавати. Коли доглядаєш за технікою, зброєю, воно і буде служити. Так, я з вами абсолютно погоджуюсь. Тобто це ідеальний стан технічний для такого настрілу саме в умовах цивільного життя. Ще раз, в бойових умовах він, безумовно, би виглядав трохи більш втомленим. Але, незважаючи на те, що це цивільне життя, ви, доглядаючи, обравши нормальний карабін, нормального виробника, доглядаючи за ним ретельно і за умов, безумовно, давайте чесно скажемо, все ж таки долі фарту, тому що гвинтівка від гвинтівки, вона відрізняється. Партія від партії відрізняється, це ви можете мені вже на слово повірити. Тобто за умови фарту, нормального догляду, вуаля, ви можете отримати отакий от результат. Прям хорошо, прям хорошо. Я ще раз кажу, я думаю, що сьогоднішнього, коли це відео вийде, директори збройних магазинів своїм менеджерам дадуть завдання шукати вас по місту Києву, правильно? Вони спочатку будуть вас шукати, щоб ви розказали, де я знаходжусь. Телефон. А я буду морозитись. Да. І знову ж таки, шановні власники збройних магазинів, у кого є дочки, в кого виникло бажання одружити доньку, онуку, племінницю, місце зайнято. Ще щось можете сказати? Та, в принципі, хотілося б, по зброї, в принципі, все, тільки хотілося б, щоб більше людей долучались до цього всього. Ви розумієте, це особисто, на мою думку, якось хвилями в країні. В 22-му, в 23-му році це було прямо так от на піку. Це не те, що там жаліюся. Я до цього ставлюся виключно з тої точки зору, що, на мою особисту думку, якби от від кордону Білорусі до Гостомеля хоча б в половині будинків стояв хоча б СКС, який на той момент коштував просто як грязь,
Ну, героїв було б більше, росіян було б менше, і Да. вони б так далеко не зайшли. І це не значить, що потрібно да. було кидатися з СКСМ на БТРи, але по-тихому ми знаємо такі випадки, коли росіяни вмирали Да. від перевантаження кулею голови на тих вже захоплених територіях. Тому так, це було прямо на підйомі, зараз трошки менше. Але я особисто розумію, що тенденція така, що у нас, напевно, буде як в умовній Швейцарії або в умовному Ізраїлі, хоча що я про це знаю про Ізраїль, нічого, то я так сказав. Що зброя, напевно, буде стояти, якщо не в кожному будинку, то Да. у переважаючій кількості. Чого я вам також всім раджу. Дмитра вітаю з гарним станом карабіну. Карабін вітаю з чудовим власником. Підписуйтесь на наш канал. Всім дякую, бережіть себе і слава Україні. До побачення. Дякую вам. Прям вийшло все чудово.